найкращий в світі. Тебе вітають смішні діти. Талановиті і відверті. Трішечки скромні. І дуже вперті. Невимушено і яскраво. Потеревеним веселково. В ефірі Міксер. Це чудово. Привіт від всіх нас. Кольорових. Гламур-мур. Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо. В ефірі програма «Міксер». Моя гламур-сторінка відкриває нашу програму. Знаєте, як це класно, коли в тебе все добре, коли в тебе постійно гарний настрій і тебе нічого не дратує. Не знаєте? От і я не знаю. В мене сьогодні свято. Сьогодні вже річниця, як я завтра обов'язково вийду на пробіжку. Ура! Я молодець! Кольорово! Цікаво, а ваш прирязаний песик підпускає до себе чужих? Звичайно, а як інакше він цих чужих покусає? А, собака на ланцюгу! На сьомому небі. Сказати «люблю» дуже складно. Сказати «пробач» ще складніше. А от вимовити «кагант» Гнатович Дегтяряєв майже неможливо. До речі, мій кіт навчився робити майже неможливі речі. Дивіться. Енергія життя. Ви думаєте, що найгіршим моментом у процесі приготування пельменів є те, що вони розварюються? А ні. Цим моментом є мить тоді, коли вода вже закипіла, ти у морозильник, а там немає пельменів. Упс, треба знімати стрес. Піду підтягуватись з черепахами, спортсменками з відео. Один простий спосіб, як вивести людину з себе. Який спосіб? Ну скажи, який спосіб? Чого мовчиш? Який спосіб? Відео про скажених собак. Сонячний настрій! О, руда телефон забула. Нічого, я їй зараз смс-ку відправлю. Дорогенька моя руденька, ти забула телефон. Готово. Тепер можна і ролика дивитися. Якась така штука є, щоб висипатися. Тато казав, щось таке, що мені не вистачає.
щоб комп'ютер вчасно вимикати і висипатися. Щось таке... А, сила волі! А де вона продається? І куди підключається? Тато, певно, таємний хакер якийсь, раз такі пристрої знає. Відео про силу волі. Точно в яблучко. Шанувальник нашої програми у групі мистецького об'єднання «Едельвейс» запитує, які мої улюблені міфічні істоти. Даю відповідь. Сон, спокій та адекватність. У цих людей, напевно, теж. І нарешті ми міксуємо! Уваги, варті, а тепер усе, бувай!